Бере участь у велоакції п'ятикласник Давид Зінчук із Княгининка. Розказує, двокорісному роверу кілька десятків років. Його він називає стареньким другом, на якому часто їздить у бібліотеку. Цей велосипед ще мого хресного, я на ньому їжджу вже тривалий час. Раніше в мене був новий велосипед із амортизаторами, він прекрасно все витримує. Я ним дуже пишаюся, це найкращий велосипед за все моє життя. Ніна Самець працює бібліотекаркою в Рокинях більше 30 років. Вона показує дітям перше приміщення, у якому була сільська бібліотека. Ми не просто їздимо по вулицях, а популяризуємо бібліотеку. Бібліотека йде до людей. Ми будемо роздавати інформацію про бібліотеку, зустрічатися з цікавими людьми селища. І в селі так само в Сирниках будемо зустрічатися з цікавими людьми. Захід у такому форматі проводять вперше. Вуличну акцію влаштували спільно із бібліотекою села Рокині, говорить бібліотекарка із Княгининка Оксана Глушко. Через карантинні вимоги, каже організаторка, запросити усіх читачів у приміщенні бібліотеки не могли. Тому вирішили популяризувати читання з допомогою велосипедів. Це весело. Ми їдемо велосипедами. Для них це завжди драйв, якісь нові емоції, нові знайомства, тому що проїжджаючи вулицями сіл, ми зустрічаємо і їхніх знайомих, і незнайомих. Ми зупиняємося, розповідаємо дітям, старшому поколінню, що у нас є бібліотека, що вона відкрита завжди. Роздаємось такі брошурки про історію нашої бібліотеки. Тут можна детально ознайомитися з графіком нашої роботи, з історією бібліотеки, з тим, чим ми займаємось. Мені дуже подобається насправді ходити до бібліотеки. Також ми з Ніною Григорівною, це наша бібліотекарка, яка допомагає нам вивчати вистави, і які ми ставимо пізніше для менших нам дітям. Мені дуже подобається читати. Я читаю багато книжок. За день я можу сісти і прочитати книгу. Моя сама улюблена книжка – це «Лісова пісня» Леся Українка. Колону велосипедистів супроводжувала патрульна поліція. Здійснюємо супровід двома службовими автомобілями, тобто є голова колони і замикаючі. Щоб діти на велосипедах безпечно пересувалися населеними пунктами від Рокинь до Княгининка. Під час акції діти відвідали 10 локацій в селах Рокині, Сирники, Муташівка та Княгининок. Анна Глощук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.